Я хочу повідомити про досить такі якісні зміни, які відбулися у порядку забезпечення осіб з інвалідністю та інших категорій населення технічними засобами реабілітації. Зокрема, тепер введено повністю електронний документообіг по забезпеченню технічними засобами реабілітації, а також є можливість ведення електронних особових справ осіб з інвалідністю. Окрім того, хочу повідомити про те, що відтепер особа з інвалідністю, маючи кваліфікований електронний підпис, може самостійно зайти у свій кабінет, створивши його на відповідному сайті, і самостійно розпоряджатися, подавати документи, вичитувати інформацію, яка міститься у цій базі, і, що найголовніше, самостійно вибирати на власний розсуд підприємство, яке може забезпечити технічними засобами реабілітації. Раніше для того, щоб переглянути перелік підприємств, потрібна була консультація фахівця, потрібен був доступ до певної бази, потрібно було вийти з дому. Однак тепер це все можна робити, не виходячи з дому. Нагадаю, що для цього обов'язково потрібен електронний кваліфікаційний цифровий підпис. Після того, як ви створите кабінет за допомогою цього підпису, ви отримаєте доступ до всіх тих переліку тих послуг, які зазначені. Сам цей кабінет ви можете створити, зайшовши на сайт Міністерства соціальної політики України, у підрозділі є сервіси, і знайшовши вкладку «Особистий кабінет особи з інвалідністю». Ми рекомендуємо усім, хто потребує технічних засобів реабілітації, усім особам з інвалідності, батькам, які виховують діточок з інвалідністю, скористатися цією послугою. Вона насправді дуже зручна. Ви зможете і самостійно подавати, не виходячи з дому, пакети документів для взяття на облік, для забезпечення технічними засобами реабілітації. Ну і, як я вже наголошувала, зможете обирати відповідно підприємство, яке вам виготовить ці засоби. Також можна буде в електронному варіанті підписувати, заключати угоди, договори і відтак акти виконаних робіт. Я розумію, що для багатьох людей буде складно і створити цифровий ключ, і зайти створити свій кабінет. Однак ми просимо звертатися або до наших фахівців по консультацію, або знаходити її на сайті Міністерства соціальної політики. Просто в мережі інтернет є дуже багато відеороликів, які роз'яснюють, як це зробити. Зрештою, ви можете завжди попросити друзів, знайомих, рідних, дітей, онуків для того, щоб вам допомогли. Якщо у вас є або телефони, котрі підтримують інтернет, або ж маєте вдома комп'ютери. Ще раз наголошую, що знайти цей сайт, на якому можна створювати кабінет особи з інвалідністю, можна на сайті Міністерства соціальної політики. У розділі є підтримка. Слід знайти вкладку «Особистий кабінет особи з інвалідністю».